Позачергова сесія Сумської міської ради. На порядку денному єдине питання – обрання секретаря ради на період відсутності Олега Резніка, який воює на фронті. Депутатів достатня кількість, голосування передбачає бути таємним. Бюлетені роздані, в них попередньо узгоджена всіма фракціями кандидатура депутата від «Слуги народу» Артема Кобзаря. 40 хвилин виділили на процес голосування, далі підрахунок голосів. Голова лічильної комісії озвучує результат. За результатами таємного голосування з питання номер 1 Сумської міської ради 8-го скликання 47-ї позачергової сесії про обрання секретаря Сумської міської ради проголосували за 28 депутатів, проти 0 депутатів, утрималось 0 депутатів. Отже, одноголосно депутати обрали свого колегу зі «Слуги народу» 41-річного Артема Кобзаря. Секретарем міськради це дорівнює виконувач обов'язки Сумського міського голови. Артем Кобзар дякує депутатський корпус за підтримку і довіру. Тепер каже – до роботи. Як ви розумієте, декілька неділь вже не відбувалися сесії Сумської міської ради, також комісії. Ми будемо намагатися за наступної неділі зібрати комісію по законності, проголосувати почесних громадян, тому що батьки телефонували, і це наші захисники, наші хлопці, які загинули, захищаючи батьківщину. Потім на цю неділі, на наступній неділі буде ще одна сесія, де вже будуть розглянуті питання. Питання пов'язані з виділенням фінансування військовослужбовцям, добровільним формуванням. Також зараз нагальне питання – це бомбосховище, найпростіше укриття. Ну і захист нашого міста, і опалювальний сезон, медицина і освіта. Депутати міськради говорять, вони консолідовані, налаштовані на роботу. Обраний секретар ради Артем Кобзар – виважене рішення. Рішення дійсно виважене, консолідоване і одностайне. І для сумчан це, я думаю, тільки на позитив, тому що сконсолідована і легітимна рада буде впливати на те, що діяльність міста буде чіткою, відповідно до закону, і я думаю, що наші мешканці будуть задоволені роботою Сумської міської ради. Я впевнений на 100%, що сьогодні нікому в місті не потрібно хвилюватись. Вся ситуація під контролем як обласної військової адміністрації, так і під контролем сьогодні і виконавчої гілки влади, і депутатського корпусу. Тобто депутати між собою як спілкувалися, так спілкуються, і впевнений, будуть спілкуватися. Порозуміння є серед всіх депутатів, всі розуміють, що та ситуація, яка склалася, вона повинна бути під контролем. Є в нас спілкування з головою військової обласної адміністрації, повністю проговорюємо всі моменти, які є сьогодні в місті, на що потрібно звернути акценти, увагу. Ми розуміємо, що сьогодні акцент – це ми повинні зайти в опалювальний сезон, і я на 100% впевнений, що ми в нього зайдемо вчасно, все буде добре. Сьогодні ми займаємося обороною міста, це і обороною критичної інфраструктури, і тут наради проходять фактично кожного дня, як в міській раді, так і в обласній раді. Сьогодні ми вибрали дійсно гідну людину, яка може дійсно управляти містом Суми, розумний, вихований, людина з великої літери, да, одним словом. Ми, команда президента, змогли на сьогоднішній день згуртувати біля себе всі політичні сили, всіх депутатів, прийти до єдиного рішення. На наступному тижні вже будемо в повній мірі працювати, виділяти кошти військовим, ремонти бомбосховищ, садочки, школи, лікарні, загальноміські бомбосховища і все тому подібне. Зібратися по робочих питаннях депутати планують вже на наступному тижні.